Україна проти COVID-19. Вирішальний бій на Великдень. Виконуйте вимоги карантину, і ми зможемо пройти пік коронавірусної хвороби на території України безболісно. Залишитись вдома та допомогти медикам? Чи слідувати традиціям і допомогти вірусу? Який сценарій оберуть українці? Та чи відрізнятиметься від нього думка галичан і тепер? Людина сама заточена в 4 кімнатах в Італії, і вона дзвонить, каже, я чую, що я вже на грані психічного зриву. Не психологічно, а психічно. Ток-шоу з найбільшого україномовного міста світу. Платформа, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. Четвер, 16 квітня, о 19:15. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.